Тут не сидять за партами та не студіюють годинами граматику англійської мови. Усі заняття у пришкільному таборі проходять весело та активно. Чотирикласниця Любов Григорчук цей пришкільний табір відвідує вже 3 роки поспіль. Дівчинка обрала для себе групу «Спортсмен». Каже, любить спорт та займається плаванням. Та у захваті від цьогорічних закордонних гостей. В цьому таборі проводять дуже цікаві конкурси. Спортивні конкурси проводять, виводять нас на природу. Сьогодні зранку в 9 годин ми проводили зарядку під всяку музику. Це англійський табір, тому я трохи знаю англійську, тому мені тут цікаво. Це Лідія та Михайло Балагутрак – ті самі іноземні гості. Приїхали вони з Х'юстона, штат Техас. Американське подружжя має українське коріння, їхні батьки іммігрували до Америки та Канади. Та попри це вважають своєю першою мовою українську. Власне, завдяки цьому подружжя і познайомилось. Я зустрів Ліду в 3-й класі в рідній школі, що була в суботу. Від 8 ранку до 2 пополудні. Про англомовний табір в Україні дізналися з інтернету, вирішили долучитись, заповнили анкету, пройшли відбір та ось вони у Хмельницькому. Це дуже цікавий проєкт, бо все ж таки ми бажаємо, щоб діти навчилися англійську мову, бо це все ж таки краще вступ для них до заходу. І ми хочемо, щоб це було спілкування. Легке їм було спілкування. Я є учасниця у програмі Go Camp, і я тут є, щоб вивчати, допомагати студентам на таборі тут вивчати англійську мову. Я була в Україні досить давно, і також була на піонірському таборі, бувшому, але то було зв'язане з художніми роботами. Sunlight – саме таку назву має табір при 12-й школі міста Хмельницького. Його особливість – це поглиблене вивчення англійської із носіями цієї мови. Цей табір є частиною всеукраїнського проєкту «Go Camp». За програмою кожного дня заходи повинні проходити з англійської мови і звичайні заходи, які проходять в таборі. Заходи з англійської мови мають перш за все прикладний характер. Тобто не так, як на уроках вивчили граматику і розповіли, а суть того, що через проведення різних проєктів, через проведення різних дослідів вивчати англійську мову. Учасники табору – це школярі молодших класів даного навчального закладу. На сьогоднішній день у нас є 140 дітей. Табір поділений на 4 загони, але в кожному загоні є свої підгрупи. Тому що якщо 30 дітей в загоні, то проводити заняття важко. І заняття проводяться почергово з групою 12-15 чоловік. Табір працюватиме протягом 3 тижнів. Загалом конкурс на участь в проєкті «Go Camp» виграли 3 навчальних заклади Хмельницького. Окрім 12-ї школи – це НВО номер 5 та школа «Гармонія». Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.